Цим відео ми починаємо цикл знайомства з теорією українського націоналізму, як його історичною частиною, так і його сучасністю. Перша наша міні-лекція буде присвячена основам правила світогляду, тому що це базіс, з якого починається, в принципі, ідеологічне тіло українського націоналізму. Отже, з чого починаються ці основи? Це сприйняття нації. Праві сприймають націю як організм, ліві сприймають націю як механізм. Тобто, сприймаючи націю як організм, ми розуміємо, що цей організм має власні біоритми, він має власну структуру, органи, які мають специфічні функції. І ці органи не можна заміняти одне іншим. Серце не може працювати замість нирок, нирки не можуть працювати замість селезінки. Тобто, це нам абсолютно зрозуміло. В соціологічному вимірі замість цих органів виступають суспільні стани або по-іншому можна назвати прошарки. Відповідно, в традиціоналістичній думці існує три базових прошарки. це є жерці, це є воїни, це є виробники. А в сучасному світі, на жаль, традиційне жрецтво воно зникло. І на даний момент роль традиційного жрецтва виконує національно орієнтована інтелігенція. І ось як про її роль казав Микола Міхновський, засновник ідеології українського націоналізму в своїй основоположній брошурі Самостійна Україна. Він писав: інтелігенція має органічні зв'язки з українською нацією, коли вона є заступником українського народу, єдиною свідомою частиною української нації. То стерно національного корабля належить їй. Але, як ми знаємо, особливо на прикладі 21 сторіччя, що інтелігенція, незважаючи на вищий рівень обізнаності, е, ніж маса, вона може бути заражена е, чужинецькими ідеями, концепціями і не керуватися національним почуттям. Відповідно, в цьому випадку е, стерно е, національного корабля е, переходить до військових. І ми неодноразово бачили, особливо у двадцятому сторіччі, як військові приходили до влади в критичні моменти, в кризові моменти для багатьох абсолютно держав в Україні найяскравішим таким прикладом буде безумовно гетьман Павло Петрович Скоропадський, який в 1918 році прийшов. До влади на фоні величезної кризи, яка торкалася всього від політичного поля, економічного, соціального, культурного відповідної він на чолі команди військових прийшов до влади і приніс. Стабільність в функціонування національного організму. Таких насправді прикладів багато. Майже в кожній європейській країні, наприклад, там у Іспанії це і Мігель Прима де Рівера, і Франціска в, Наприклад, в Чилі це Августе Піночет. Якщо ми беремо, наприклад, держави, засновані європейцями. Можемо взяти навіть і азійські приклади це Пак Чанхі в Південній Кореї. Тобто, можна сказати, що це в певному сенсі навіть є певним універсальним законом. І е, так само от як е, суспільство, як саме тіло е, бачив і всім відомий Степан Андрійович Бандера, який ось писав, наприклад, ось такі слова: в кожному ідеологічному чи політичному русі найважливішу роль відіграють два основні його складники: ідея і людина. Провідні ідеї і світоглядові засади в ідеологічному русі, так і рівні постанови в політичному творять душу істоти. Внутрішній зміст руху, люди, які визнають, поширюють і здійснюють ідеї та програму, і з тією метою беруть активну участь в Русі, творять його живий діючий організм. Тобто ми бачимо, що Степан Андрійович Бандера чітко бачив, що ідеологія вона є душею, тобто, якщо сказати так примітивно, то український націоналізм це є така квінтесенція духа української нації. І, відповідне тіло це є люди, які е, сповідують, е, які є носіями цього е, національного духу. І якщо ми перейдемо до наших е, опонентів, е, представників лівих сил, то вони сприймають нас як механізм, як я вже казав. До чого це призводить? Це призводить до того, що вони вважають, що можна в ньому переставити місцями будь-які частини, і він від того не змінить е, свою ефективність. Е, життєствердження. Наприклад, чудовий приклад це є демографічна ситуація в Європі, в західних країнах, де ми бачимо найвищі стандарти життя, це є Західна Європа, це США, це Канада. І при цьому ми бачимо найнижчі показники народжуваності. Верота кажучи, західні країни вони виживають виключно завдяки притоку мігрантів. І те саме ми бачимо і в Російській Федерації. Що Російська Федерація має позитивний прирост народонаселення виключно завдяки приросту мігрантам із країн Середньої Азії. Якби їх не було, то ми бачили б від'ємний приріст населення, і, безумовно, Росія не могла б декларувати про те, що у них більше 100 мільйонів населення. І наслідок чого це Це наслідок галтування традиційного інституту родини. Uh, і ми бачимо надзвичайно багато таких гвалтувань природного порядку речей. Це і, наприклад, звичайне спілкування, це може це хейт спіч, це кенсел culture, Коли um, ти не можеш сказати, що чоловіки uh, повинні любити тільки жінок, і в західних суспільствах uh, людина одразу ж. Потрапляє під величезний пресінг, принаймні медіа, максимум державної машини. В Російській Федерації приблизно те саме. Якщо ти, наприклад, заявляєш про те, що, наприклад, русский не повинен вживати алкоголь, на то ти за це може заїхати у в'язницю. Ми знаємо кримінальні справи в Росії, коли люди уїжджали в місця. Отримання за футболки, русські, значить, трезвий, або за організацію, наприклад, пробіжок за тверезе образ життя, от і сама. Аргументація і е, факторизація на тему, що саме русський має бути трезвим, вона призводила до е, статей за екстремізм і людина за здоровий спосіб життя фактично отримувала конкретні строки. Тобто, що на заході, що на сході, ми бачимо однаковий лівий абсурд, який е, не вкладається в жодні природні рамки. І тому, що суспільство на сході від нас, що суспільство на заході від нас, воно. Розвивається ну, виключно в негативному плані, тобто не розвивається, а саме деградує. І о, тоді ж вик... питання, що о, праві вони не бачать, як можна розвивати національний організм. Тобто, значить, що праві – це виключно консервація, і що праві – це виключно о, погляд назад, а не погляд вперед. О, це абсолютно не так. Як ми можемо покращувати? Життєдіяльність національного організму, це підтримуючи його біоритми, це підтримуючи його структуру, це надаючи е, ґрунтовності е, процесам життєдіяльності. Е, наприклад, е, от, е, ті самі е, інститут родини, наприклад, можна порівняти взагалі з клітинною структурою організму. І підтримуючи цю клітинну структуру, ми зможемо отримувати наш організм в. Здоровому тілі, повний життєвих сил, і цей організм зможе давати відповіді на зовнішні і внутрішні загрози. І, наприклад, те, що зараз Україна успішно дає опір російській агресії. Безумовно, ми розуміємо, що Росія була набагато краще підготовлена до повномасштабної агресії, цей опір він багато в чому пов'язаний саме з Тим, що в своїх основах українське суспільство лишилося традиціоналістичним, і ось ці м, структури, вони природні структури, е, природні процеси всередині нації, вони не були зруйновані. Хоча після 2014 року е, західні різні організації е, вони намагалися все ж таки привнести деструктив. В українське суспільство, в український національний організм їм це не вдалося, і ми це бачимо по е, успішним е, діям збройних сил України по згуртованості українського народу навколо збройних сил, навколо ідеї саме перемоги, зважаючи на те, що західні партнери багато в чому е, хотіли б в певний момент повномасштабної агресії вже. Перейти до мирних перемовин і заморозки процесу. І тут ми переходимо до другої сходинки в основах права світогляда це питання статі. Насправді, питання статі, воно з одного боку обговорення його, це як обговорення чогось надзвичайно банального. Але, на жаль, ми повинні торкатися цієї теми, тому що. Багато людей, які вважають себе українськими націоналістами або правоконсерваторами, вони вже упливають в якісь інші боки, абсолютно нездорові. Отже, заявляючи про те, що є лише дві статі чоловіча і жіноча, ми нариваємось у випадку існування в західному медійному просторі. Ми нариваємось на величезні проблеми. Тобто, хоча всі ми в дитинстві. Нас вчили саме так: існують хлопчики і дівчата. І е, як показує народонаселення населення взагалі всього світу, 99% людей народжуються хлопчиками і дівчатками. Відсоток гермафродітів, людей з обома різновидами е, статевих ознак, він є надзвичайно невеликим. І ці люди мають проблеми з гормональним фоном. Ці люди мають взагалі проблеми зі здоров'ям. Більшість цих людей не може залишати після себе потомство. Тобто, відверто кажучи, це люди є не зовсім здоровими. І, в принципі, якщо ми беремо, наприклад, європейську цивілізацію, арабську, індійську, китайську, вони побудовані саме на двох статях і на двох статевих ролях. Це є. Чоловік, і це є жінка. Тобто, чоловік це здобувач. Він підкорює зовнішній світ. Жінка вона створює внутрішній світ. Відповідно, чоловік, черпаючи енергію у внутрішньому світі, де безумовно жінка є домінуючою, він переносить цю енергію в внутрішньому світі, в зовнішній світ, і його підкорює. Відповідно, ця синергія, вона рухала. Європейською цивілізацією тисячі років. Е, чи був час, коли жінка домінувала повністю? Так безумовно був. Це були часи матріархата, вони в Європі дійсно тривали не одне тисячоріччя, але вони закінчилися приблизно в 5-4 тисячоріччі до нашої ери. І наступні часи ми знаємо, як початок розселення індоєвропейських арійських народів. Які були надзвичайно патріархальними, войовничими, і фактично вони заклали основи державностей в, на просторі від Ла-Манша і до Індійського океану? Почався час патріархату. Це відповідно є. Історична даність, з якою ми не можемо сперечатись, і казати, що цей час приніс виключно негатив для Європи, неможливо, і в духовній сфері, це принесло зміну культа замість культа місяця жіночого культа, прийшов культ чоловічий, культ сонця. І ми бачимо, що, наприклад, от в ті, те саме трипілля. Я дехто називає трипільська цивілізація, але більш коректно, безумовно сказати, трипільська культура, що майже всі фігурки, які знаходяться археологами, вони є жіночими. Тобто образ жінки матері, богині матері, він був домінуючим. Відповідно, після початку домінування кочовиків з їхнім патріархатом, виходить на головну сцену Бог прабатько Войовничий і приклад чудовиці Керносівський ідол, наприклад, який є явно чоловічим і який володіє багатьма зброєвими ознаками. І потім, наприклад, ми знаємо, перша релігійна система на території України досліджена це скіфська релігійна система, і її верховним божеством був саме чоловік, Бог, папа і Бог неба. І... Зрозуміло, що ми не можемо сказати, що сильних жінок не існує. Да? Що всі, наприклад, чоловіки вони є сильними, всі жінки є слабкими. Зрозуміло, що це була б неправда. Ми бачимо навколо себе сильних чоловіків, сильних жінок, слабких чоловіків, слабких жінок. Але багато в чому це є питання крові, питання спадковості, питання виховання. Коли, наприклад, в родині князя народжувалася дівчинка, то зрозуміло, що вона успадковувала і риси свого батька. І вона отримувала дуже часто виховання, яке відрізняло її від інших прошарків. Наприклад, ті самі, от княгиня Софія Ружинська, або, наприклад, підпільниця української військової організації Ольга Басараб це є прикладами самих жінок сильної волі. І багато чоловіків, які були навколо них, вони не були настільки сильними. Але при цьому ці жінки ніколи не заперечували своєї природи. На даний же момент ми бачимо, що от, особливо до 2022 року це було активно. Зараз безумовно повістка дня змінилася, але дуже просувалося гендерне питання. Відбувалася заміна поняття біологічної статі, і біля цього поняття знатходилося поняття стативих ролей. Ці поняття заміщалися поняттям гендер. І навіть зараз ми часто можемо чути, як різні представники. Українського політикуму е, от, кажуть ці слова гендерна рівність, гендер, гендерні права, гендерний парітет і так далі. Але вони не заглиблювалися в це питання, тому що сам по собі гендер це є не доповнення статі, це є заперечення статі. Е, гендерна теорія починала свій розвиток з того, що спочатку вона якби доповнювала стативу, що нібито от є. Чоловік може народитися з чоловіком, але виконувати жіночу соціальну роль, і ця соціальна роль, відповідно, є гендерною соціальною ролью. І таким чином він є, наприклад, чоловіком за своєю біологічною статтю, але його гендерна роль, вона є жіночою. Але ми побачили, що це є не кінець е, цієї програми. Уже ми побачили розвиток подальший, який передбачає повне витіснення поняття статі, і що. Обираючи гендер, ми водночас можемо обрати і е, стать. Якщо ти всередині відчуваєш себе жінкою і виконуєш жіночі ролі, чому чоловік не може тоді стати жінкою, або наприклад, чому жінка не може стати чоловіком, використовуючи новітні е, уже прориви в медицині? І о, західні суспільства, ми бачимо е, західні країни, вони до цього наблизили. Знову ж таки, нам не треба далеко ходити. Є е, Союзна держава Росії і Білорусі. Білорусь один із центрів по е, операціям по зміні статі. Наприклад, Мінськ, мінські лікарні, вони надають за відносно менші гроші, ніж в Західній Європі. Вони надають повний спектр послуг для бажаючих. Проміняти стать на гендер і змінити свій гендер саме так, як ти його бажаєш. Але гендерна теорія вона розвивається і далі. і Відповідна кількість гендерів вона виходить за межі два, тобто це не тільки чоловічий і жіночий. Ми не будемо заглиблюватися в цю тему, тому що вона є ближчою, скоріше, до якихось патологій. От патології ми пропагувати. А в цьому відео не будемо, і все ж таки, ми тут про позитивне, а не про негативне. І праві сили вони стоять на законі природи. Тобто фактично, правий означає природний. І те, за що ми, це є абсолютно природна історія, яка домінує серед царства птахів. Серед царства тварин це дві статі: це чоловіча і жіноча стать. Чоловіча стать зазвичай більш фізично розвинена, знову ж таки, в силу еволюції, в силу розвитку фізіології людини. І чоловік і жінка, чоловіча і жіноча істота вони формують пару і надають потомство. Це потомство є носіями їхнього генетичного матеріалу, і саме це потомство є. Майбутнім, відповідно, якби гендерна теорія розповсюдилась в середовищі якогось, наприклад, якихось гіпардів або, наприклад, середовище шимпанзе, то я думаю, ми побачили доволі швидке вимирання цього біологічного виду. І майбутні європейській цивілізації, якщо ця цивілізація. Хоче вижити це майбутнє в союзі чоловіка і жінки, який побудований на почуттях кохання, вірності і обов'язку. Після питання статі ми органічно підходимо до питання шлюбу і родини. А, насправді доволі легко зрозуміти, чи людина є носієм правого або лівого світогляду. Це є питання. За яку родину ця людина? Якщо ця людина виступає за традиційну родину, то це людина, яка належить до середовища правих. І родина це є елементарна клітинка національного організму. Вона розвивається із шлюбу. Фундамент націоналізму це традиційні родинні цінності, і цього неможливо викреслити. А, і саме родина, от, батьки, тобто батько, мати, бабусі, дідусі, вони от складають цю елементарну клітинку національного організму. Навіть саме слово патріотизм воно пов'язане з родиною, тому що воно походить від латинського слова патрія, це батьківщина, або якщо розгортати це слово, країна батьків. В корені лежить слово патер, яке означає батько. А в множині патрес це батьки або пращури, інший переклад цього слова. Тому тобто ми бачимо, що саме поняття патріотизму це відсилає нас до родини, і от ми бачимо, що українці вони всі сприймають Україну як місце, де переживає їхня велика надродина. Якщо ми заперечуємо традиційну родину, то ми заперечуємо фундамент взагалі правого світогляду. Тобто не можна бути правим, заперечуючи традиційну родину. І українська родина це є нація в зменшеному вигляді. Тому що і родина, і нація будуються на одному і тому кровно-духовному зв'язку. Тобто, тому що є три покоління: це мертві, це живі, і це ненароджені. Відповідно, цей зв'язок діє і в родині, і в нації. І наскільки а, сильні. Українські родини настільки буде і сильною українська нація. тому що ідучи захищати е, Батьківщину, чоловік іде так само захищати і свою мати, свого е, батька. Е, він йде захищати своїх дітей, свою дружину, свою бабусю, свого дідуся і так далі. Тобто, це поняття патріотизму, національного обов'язку. Вони дуже пов'язані з традиційною родиною, тому що людина, яка не відчуває цього обов'язку всередині родини. В більшості випадків вона не буде відчувати цього обов'язку і по відношенню до великої родини, до національної родини і до її великого будинку, яким є національна держава. Відома історія, коли Лікург, цар і законодавець спарти, прогулювався по Спарті, і до нього підійшов один із спартіатів і спитав у нього: що, а, чому майже на всій території давньої Греції панує демократія, а в Спарті – ні. Лікург по спартанськи по Лаконськи відповів коротко: спочатку встановив демократію у себе вдома. Це означало, що демократія є руйнівним чинником для кровнодуховних зв'язків. І якщо ти її встановиш вдома, то твоя родина вона розвалиться, тому що, отримавши рівні права люди різних вікових категорій. Вони не зможуть ужитися в одній ось цій національній клітинці в родині, і ця національна клітина вона припинить своє існування. І після припинення існування цієї клітини, якщо забагато цих клітин помре, то помре і весь національний організм. Наприклад, інший давньогрецький філософ Аристотіль, він прямо виводив державу із родини. А був наступний зв'язок: це родина, село, Поліс, держава. Все починалось з родини, тому що держава це є обов'язок і відповідальність. І якщо людина не набуває цього в родині, цього відчуття обов'язку, то вона не зрозуміє, що таке обов'язок перед державою, якщо вона не знає, що таке обов'язок перед своїми батьками. Наприклад, Адам Мюллер, німецький політик і теоретик 19 го стріччя порівнював державу з родиною родин, ну тобто над родиною, як можна сказати, суспільні стани він вважав відповідними до елементів родини, а монарха, національного лідера, головою родини. І ми можемо побачити в багатьох прикладах. Наприклад, політичної або військової агітації початку ХХ століття, коли європейська країна зображувала саме в образі жінки, і передбачалося, що її національний лідер, це був монарх, або там президент, де були вже перші республіки, це є якби її чоловік. І, виходячи з цього, цього, перше ж питання, на яке ми самі. Для себе повинні відповісти, визначаючи свій світогляд, це питання, чи підтримуємо виключність шлюбу як союза чоловіка і жінки, чи підтримуємо плекання традиційних родинних цінностей як основу нації і держави. Якщо ми кажемо це ствердно так, це означає, що ми праві. Якщо ми кажемо ні, або ми кажемо так, але то ці відповіді відсилають нас уже до лівого світогляду. Якщо ми темо відповідь. На питання про традиційну родину, ми одразу перейдемо до питання нації і держави. Розглядаючи ці питання, ми повинні розуміти, що таке нація. І тут ми звертаємось до класиків, до Миколи Сиборського, співзасновника Організації українських націоналістів та її головного ідеолога до його праці, Націократія. Він пише: нація це вічність, вчить український націоналізм. Коріння її виростають з глибини віків, а рух розвитку прямує в незбагненну прийдешність. Його розширює в цьому плані Тарас Дергорович Шевченка, який, як я вже казав, мав твір, який називався і Мертвим і живим, і ненародженим. Тобто він робив послання своє українській нації і розшифрував нам, що ж таке відповідно є українська нація: об'єднання мертвих, живих і ненароджених. І природа української нації така, що її складають не окремі одиниці. А родини, бо вище наведений зв'язок, мертві живе народжені можливий тільки в родинах. Людина сама по собі вона не є елементарною частиною нації. Нею є родина. Також нація будується на протиставленні свій чужий, це обов'язок оберігати своїх і захищатись від чужих. Вже задаваний нами Тарас Грозь Шевченка. В іншому своєму вірші знову ж таки дуже чітко і ємко сказав: у своїй хаті своя правда, і сила і воля. Тобто на одній території не може бути двох правд, двох сил і двох воль. Тобто там або там панує національна воля, національна сила і національна правда, або там панує або там панує щось інше, але не національне. І о, ліві не розуміють різниці свій. Чужий. Тобто це абсолютно природна історія, яка базується взагалі на інстинктах, вона для них незрозуміла. І в природному світі, наприклад, гіпарда не приймуть в прайді Левів, хоча і ті, і ті є котячими. Шимпанзе ніколи не переживеться в середовищі горіл, хоча і ті, і ті є мавпами, і вони мешкають у Африці. Тобто природа каже одне, і природа стверджує одне протягом десятків тисяч років, мільйонів років. Ліві цьому заперечують. Але хто є правий? Природа чи ліві? А вже ж природа. А, і в природі, ось цей е, поняття соціологічне, свій чужий, воно діє на рівні інстинктів, як я вже казав. І це не є примітивізм чи якась відстала печерність. Це є питання виживання. І якщо ми не дотримуємося цього закону, то наш рід вимре, наш вид зникне, наша нація буде асимільована, наша держава буде знищена. Тобто, фактично, основа будь-якого конфлікту вона і полягає в цій дихотомії свій чужий Тобто нам не подобається, що до нас прийшли і нав'язують нам щось. Сьогодні до нас прийшли з території Російської Федерації і прагнули нам спочатку нав'язати політичними методами, тепер збройними методами ті ідеї, ідеали, політичні, соціальні форми, які не сприймаються українською нацією і їй не потрібні. Відповідно, ми проти них опираємось. Відповідно, в основі нашого опору, основна його складова це є не Західна допомога, а це є внутрішнє інстинктивне розуміння свій чужий. Українці чітко розуміють, що ті, хто йдуть з Росії, це чужі, і вони на території України їм не потрібні. Що є перепусткою наці... до національної родини? Це є кров, обов'язок і звитяга. І тут ми не кажемо про інтернаціональний спорт, ми не кажемо про футбольних легіонерів, які за енну кількість футбольних матчів і проживання в країні отримують громадянство? Ми кажемо про звитягу на полі бою, або, наприклад, в таких сферах, як наукова діяльність. Тобто, це те, що залишає конкретний відбиток в історії нації, те, що робить націю сильніше. І нація об'єднує родини не просто, які проживають на одній території. Безумовно, вони мають спільне. Територію проживання, але також вони мають спільне походження, спільні економічні зв'язки, культуру, мову, спільну історію пережитих доленосних подій. І що найважливіше, вони прагнуть жити разом і надалі, тобто вони прагнуть будувати своє майбутнє. Саме це є однією з найголовніших, що відрізняє націю від етноса. Що нація об'єднує родини, які не просто плекають своє минуле, а які готові боротися за своє спільне майбутнє, і саме тому зараз українська нація доволі успішно складає іспит на те, що вона є саме нацією. Хоча, от російські пропагандисти, вони саме завжди намагались подавати українців як етнос всередині великого Руского моря. От, що малороси це є виключно як етнографічна група або етнічна група всередині Великого Руського моря. Як ми бачимо, що це є неправдою. І е, батьківщина, е, поняття, яким ми дуже часто апелюємо, це територія, на якій сформувався національний організм, де були започатковані національні традиції і менталітет. Тому е, питання оборони батьківщини це одне із ключових питань, втративши батьківщину. Навіть при цьому виживши народ, може повністю змінити своє обличчя. І тут ми е, звертаємось до ідеолога інтегрального націоналізму, одного із засновників європейського націоналізму загалом, Шарля Мараса, який писав такі чудові слова. Пан РВ – патріот, але він тримається думки, що в політичному сенсі є вищі інтереси, ніж національні інтереси, і що понад батьківщини існує людський рід. Перед Богом ми скажемо Батьківщина і людство. Але якщо події скажуть батьківщина або людство, що ми тоді повинні робити? Ті, хто скажуть, Франція понад усе це патріоти. Ті, хто скаже, Франція, але це апостоли гуманізму. Зрозуміло, що більша частина української нації, вона в цій дихотомії каже, що Україна понад усе західні еліти. Всіляко намагались нас стримувати від визволення своєї території якраз апелюючи до того, чи не хочете ви розв'язати Третю світову своїми діями, е, апелюючи до того, що Володимир Путін і верхівка Російської Федерації є не дуже адекватними людьми і здатні до надзвичайно неочікуваних рішень. І е, українське, українська нація, українське суспільство одностайно. Дала відповідь на це питання: що Україна понад усе, навіть якщо е, Російська Федерація використає ядерну зброю, Україну це навряд здивує і навряд це змусить Україну відступити від своєї мети повного визволення своїх національних територій, встановлення українського порядку на своїх територіях. Е, відповідно, держава є організованою ієрархічною над родиною. Але вона може бути заснована або на території, де ця нація формувалася, тобто ну, на першозданній батьківщині, наприклад, Україна. Українці, наші пращури, проживали тут на протязі тисяч, десятків тисяч років. Тобто ця земля вона просякнута нашою кров'ю, кров'ю е наших пращурів. Або це може бути держава, заснована на завойованих територіях. Наприклад, наша сусідка Угорщина є таким прикладом, тому що племена Угрів вони не проживали першопочатково на території Угорщини, вони захопили її і асимілювали місцеве населення. Або, наприклад, сучасна Англія. Як ми знаємо, що германські племена Англії вони не мешкали на території Англії, вони туди припливли і захопили більшу частину. Острова і встановили там свою владу. Знову ж таки, звернемось тут до Миколи Сіборського, який пише, що український націоналізм вчить, що передумовою забезпечення всебічного розвитку нації та її активної ролі в світовому оточенні є власна незалежна держава. Державна організація має узгіднити взаємочинність усіх сил нації та уможливити їх свобідний розвиток. Вона в розумінні українського націоналізму має відображувати в собі співвідношення окремих національно-суспільних складників, об'єднувати їх, їх в оту суцільність і охороняти їх назовні силою і правом своєї суверенності. Тільки через власну державу нація стає творчим чинником історії і повноправним господарем своєї власної долі. Бось цього нація завжди і неминуче стає предметом поневолення і визиску інших державних націй. І дійсно, в двадцятому сторіччі українська нація сповна побачила, що таке не мати власної незалежної держави. Це три Голодомори. Це Голодомор 21, 23 років, 32-33, 46-47. В сукупності наші втрати сягали близько 10 мільйонів померлих українців, українок, померлих дітей. При тому, що формально Українська держава існувала як Українська спочатку Соціалістична Радянська Республіка, потім Украї... Українська Радянська Соціалістична Республіка після 45, а вже в 45 му 46-му, 47-му роках, коли був останній Водомор. Але ми бачили, що формальне існування державних інституцій без їхнього реального наповнення національним суверенітетом не відігравала Жодної фактичної ролі. Українці помирали формально в знаходячись в союзницькій е, державі в складі е, Радянського Союзу. Тому, коли піднімається питання, за що йде ця війна, то ця війна повинна закінчитися повним здобуттям суб'єктності України, тобто ідеал українського націоналізму, це українська самостійна соборна держава. Якщо ця війна проти одного загарбника, який хоче поглинути нас в союзну державу, закінчиться нашим добровільним, добровільним розчиненням в якомусь іншому геополітичному суб'єкті, то виникає питання, власне кажучи: чи іде війна за вибір Сюзерена, чи іде війна все ж таки за постання на цій землі національної волі? І формування суверенної держави. І ось ця українська самостійна соборна держава, це має бути та надродина, яка об'єднає всі українські родини, і буде самостійно встановлювати на території проживання цих родин свої закони, визначати своїх ворогів, своїх друзів, визначати, як виховувати. Дітей цих родин, і творити спільне майбутнє для цих дітей без вказівки з будь-яких інших столиць, крім Києва, без вказівки з будь-яких інших центрів прийняття рішень. Торкаючись питань основ права світовиду, ми не можемо не торкнутися понять колектив і людина. Дуже часто саме крізь призми цих понять розглядається праве і ліве, нібито праві вони є. Індивідуалізм, а ліві це колективізм. І якщо ми розглянемо, то по факту людина поза колективом вона існувати не може, тому що вона перетворюється в тварину. Але людина повністю підкорена колективу, вона перетворюється на раба. Таким чином, питання, що важливіше індивід чи колектив, це питання, що перше – яйце чи курка. Тобто, ставлячи на один або на інший абсолют, ми насправді програємо і в тому випадку, і в іншому випадку. Як е, на цьому стоять праві? Вони стоять на понятті гармонії, тобто праві за людину, яка приносить користь колективу і творить його майбутнє. Але чи може е, зосібіч обмежена людина, зусиль обмежена колективними нормами? Е, Приносити максимальну користь, однозначно ні. Тому праві виступають проти лівого тоталітаризму, коли держава контролює кожен крок людини. Це ми бачимо насправді на прикладі багатьох країн. От, і в Китаї до цього рухається держава, і в Сполучених Штатах до цього є тенденції в Європейському Союзі, Російська Федерація, тобто а, великі держави, а, великі ось такі а, навіть наднаціональні центри, вони прагнуть до формування світопорядку, де б людина була максимальна під наглядом 24 на 7. Але чи може це призвести до появи і до розвитку активного незалежного типу людини, який здатен самостійно думати? Творити свою долю, бути локомотивом розвитку суспільства, якщо він звідусіль буде знаходитись під спостереженням 24 на 7 і ніколи не відчувати себе, наприклад, на самоті, або а, ніколи не зможе сумітнити зі своєю родиною, постійно розуміючи, що за ним хтось стежить і хтось слідкує за кожним його кроком. Але праві так само виступають і проти ось цього абсолютно дикого індивідуалізму. Це, це анархізм, це такий от, е, чистий індивідуалізм. Це от Зараз ну, раніше була популярна історія з лібертаріанством, е, коли фактично людина заперечує е, потребу е, праці на велику надродину, потребу підпорядкування цієї великій надродині, коли ось. Як то кажуть, моя хата з краю, у мене хата суперсучасна, але вона з краю, і я сам знаю, як тут жити. Тобто до чого це призводить, ні до чого доброго призвести це не може. А, відповідно, праві виступають за людину, реалізовану в усіх сенсах: і родинному, і професійному, і духовному, і фізичному, яка живе в успішному колективі і працює на розвиток цього колектива. Що таке? Власне кажучи, це успішний колектив. Це колектив, який не має тенденції до зменшення, сповідує і передає власні традиції, новим членам, збільшує духовний і матеріальний статок, сприяє розвитку членів. Відповідно, однозначно таким, колективом, колективним організмом є і нація. Відповідно, в цій дихотомії, ця дихотомія є облудною. Людина або колектив, або те, або інше ми виходимо за межі ось цього рівняння, яке написано не нами, а написано нашими супротивниками. І е, ліві вони можемо побачити, як е, впадають в ці крайності. Наприклад, одні впадають в крайність індивідуалістично: це лібералізм, анархізм, лібертаріанство. В основі всього, конкретна людина, конкретний індивід. Вона не повинна бути нічим обмежена ні е, державними нормами, ні моральними нормами, ні родинними нормами. Жодні інституції не повинні на неї тиснути. Вона повинна квітнути сама по собі як квітка. Або ми бачимо інше. І це так само ліві ідеології, це соціалізм, це комунізм, навпаки, там, де колектив тисне на людину, де фактично людина є гвинтиком, і про це людині прямо кажуть, що вона ніхто. Ти гвинтик великого механізму, сядь і знай своє місце. Відповідно, але і той, і той, насправді, е, е, політичні системи вони є антропоцентричними, тому що колектив за які борються ліві, це колектив без ієрархії. Тобто це колектив, де природність де природності не залишено жодного місця. Там панує егалітарізм. Чому там панує егалітарізм? Тому що, щоб, не дай Бог, в цьому колективі. Людина не відчула себе пригніченою. Хоча, по факту, людина втрачає свою особистість в цьому колективі, але головне, щоб всі втратили особистість однаково, щоб жоден із них не зберіг якоїсь долі своєї особистісті. Якщо втрачають особистість, давайте всі втратимо її разом і перетворимося в одну велику сіру масу. Відповідно, з одного боку, це ліві пропонують повну анархію, повний індивідуалізм, з іншого боку. Абсолютну сіру масу. Ні то, ні то не підходить під критерії правого світогляду. І е, тому ми бачимо насправді занепад лівих політичних систем. От подивимось, наприклад, е, Куба. Тобто, кубинський комунізм він закінчився. Е, казати про крах СРСР є мовітоном, але знову ж таки, СРСР е, розвалився і ми бачимо, що система не спрацювала. Китай. Наприклад, який так само, як Куба, самостійно пішов з лівого шляху розвитку. І Ден Сяопін, який вивів Китай із цього марксистського рабства, і на даний момент, безумовно, в Китаї особливо Сі Цзіньпін намагається відродити марксистські порядки, тотального контролю. Закручування гаєк, але скоріше за все це йому не вдасться, тому що все ж таки нещодавно померлий е, керівник Китаю Дзяндземінь. От і його попередник Ден Сяопін вони зробили величезний вклад для того, щоб Китай вибрався із ось цього облудного комуністичного колективізму і пішов по шляху саме розвитку як національної держави, хоч і зі своїми особливостями. Тому що все ж таки, китайська цивілізація вона є унікальною. І ми бачимо також і крах лівого індивідуалізму, який символізує ліберальні системи, ліволіберальні системи. Тобто, ми бачимо, бачили от всі останні роки підйоми правих, правоконсервативних партій в майже усіх країнах Європейського Союзу. Тобто, останнє ми побачили тріумф правої коаліції на виборах в Італії, і ця права коаліція. Вона лишилась проукраїнською, хоча багато е наших місцевих українських медійних оглядачів, політологів лівого спрямування вони всіляко нас лякали, що права Італія це означає новий союзник Путіна у світі. Ми цього не побачили. Права Італія, е уряд, на чолі Джорджа Мелоні. Вони лишилися союзниками України і допомагають Україні. І ми ну, побачимо, можемо подивитись. Е і Ми в наступних відео розглянемо ці правоконсервативні підйоми в багатьох країнах, які нібито вважалися абсолютно успішними ліберальними державами, в яких з націоналізмом і з правоконсервативними силами нібито було покончено, і вони нібито були загнані на маргінез. Але виявилося, що це не так. Але ми також повинні розуміти, що. Людина не зможе реалізуватися, якщо вона буде знаходитись а, поза колективом або в колективі, який не відповідає її особистісному рівню. І так само колектив не може бути успішним, якщо в його складі не буде активних і самостійно. Мислячих людей з умовою, що їхнє самостійне мислення ґрунтується на традиціоналістичних основах і не заперечує їх, і не відкидає, коли є фундамент, і на основі цього возводяться нові будівлі, а не відбувається знесення фундаменту і намагання створити щось кардинально нове. Відповідно, підходячи до підсумку, слабка людина не створить міцну і велику родину. Без міцних і великих родин неможливий успіх і зростання потужності нації. Тому права аксіома вона є наступною: сильна і реалізована людина, міцна і велика родина, успішна і потужна нація, ми не можемо викинути із цього рівняння жоден із елементів. Якщо ми викинемо звідси родину, це рівняння не буде діяти. Якщо ми викинемо звідси Сильну людину вона теж не буде діяти, тому що ми повинні з вами розуміти і чудово це усвідомлюємо, що Україна тримається зараз вперше, в першу чергу завдяки сильним людям, які не побоялися того, що на них напала набагато більша країна з набагато більшим кількістю і номенклатурою зброєння, і яка ще до того ж володіє ядерною зброєю, на відміну від нас, але так як. Більша частина українців є сильними людьми, це нас не злякало, наша боротьба триває, і ми бачимо, що вона є успішною і наближається до свого закономірного закінчення, звільнення всіх територій і створення української самостійної соборної держави. Суспільство засноване на співвідношенні прав і обов'язків, і це є наступною сходинкою в основах права світогляду. З точки зору права світогляду, вроджених прав, які були б нам природно притаманні, не існує крім одного нашого права на боротьбу. Право на боротьбу воно є природним, і саме тому воно є єдиним. Наприклад, ще скіфський філософ Анахарсіс розповідав про те, що найбільше, ким Надихаються скіфи, і кого вони беруть за приклад, це є дикі звірі, тому що тільки вони завзято б'ються за свою свободу, незважаючи ні на що. І в основі саме цього права на боротьбу і лежало в традиціоналістичному суспільстві співвідношення прав і обов'язків: хто мав найбільше прав, ті, хто найбільше віддавалися боротьбі. Наприклад, можна часто почути критику, що в давні часи більша частина населення не мала повноти політичних прав, і дійсно так було. Але чому так було? Тому що політичні права породжувалися виконанням обов'язку військової служби. Обов'язок військової служби був на надзвичайно невеликій частині населення Європи. Це була військова аристократія. І відповідно військова еліта, яка її очолювала у вигляді королів, князів, баронів, вони були зобов'язані воювати і з набагато більшою ймовірністю, що саме князь, барон, герцог не доживав до старості, а якраз селянин і міщанин з набагато більшою ймовірністю доживав до сивого волосся і бачив своїх онуків у випадку воїнського прошарку. Ця виживаємость була набагато меншою. І саме тому воїни мали повну, повний набір політичних прав, і вони вирішували, куди буде рухатись та чи інша держава, те чи інше суспільство. Так само було і в Україні, де насправді козаки не були ні половиною населення України, ні більшістю населення України, ні навіть третиною населення України, тому що. Наприклад, порівнявши козацькі реєстри часів Богдана Хмельницького, часів гетьмана Івана Мазепи, ми бачимо, що кількість козаків порівняно з загальною кількістю населення України, воно сягало 2-3 2-3% мали насправді повні політичні права. У всіх інших права були певним чином обмежені. Але що їх обмежувало? Небажання цих людей проливати кров за свою. Батьківщину за свій нарід а, на постійній основі. Тобто зрозуміло, що коли, наприклад, приходила величезна татарська орда з Крима, тоді зрозуміло, що під загрозою спалення твого міста або твого села майже все чоловіче населення озброювалося вилами, косами, там, сокирами, тим, що було. Да? Або якщо якась е, там, військо московського князя з півночі, то теж. і була загроза, що буде вбити твоя дружина, ти брався за сокиру і, відповідно, йшов допомагати козакам. Але якщо цього не відбувалося, то козаки вони залишалися єдиними виконавцями цього обов'язку по захисту батьківщини. І захист батьківщини знову ж таки він був не завжди на своїй землі. Як ми знаємо, що ті ж самі козаки здійснювали. Надзвичайно велику кількість походів на територію Кримського ханства, на території Османської імперії, звідки вони звільняли е, українських бранців, е, і це теж була захисна діяльність, але нею займалися виключно козаки. І звідки починається це поняття обов'язків і прав? Ну, починається з родини. Саме в родині дитина отримує усвідомлення, що щоб отримати якісь права, потрібно здійснювати якісь обов'язки. Ми кажучи, ось ця, наприклад, абсолютно зрозуміла більшості дітей, що якщо ти, наприклад, помиєш посуд, тоді ти зможеш піти погуляти. Або якщо ти зробиш уроки, тільки після цього ти зможеш там пограти в комп'ютер або на планшеті. Що? Якщо ти будеш себе гарно поводити, то буде то-то. Ти робиш. Одне отримуєш право на інше. Відповідно, і саме ось з такої точки зору праві і бачать основу формування формуванні е, набору прав. Чим більше громадянин бере на себе добровільно обов'язків, тим більше прав він матиме. Тому що на даний момент е, виходить яка ситуація, що, е, наприклад, ті. Чоловіки, які встигли а, втекти з країни а, і знаходяться в Західній Європі, з великою ймовірністю, після нашої перемоги, коли вони повернуться, з великою ймовірністю, вони матимуть такі ж права а, в плані формування політичної повістки. Тобто, можливо, вони сплатять якийсь штраф, можливо, навіть вони отримують якийсь умовний термін за ухиляння від військової повинності, але. Будьмо відверті, в нинішній існуючій політичній системі України. Це люди матимуть однакові права з тими, хто, наприклад, зараз під Бахмутом. Або, наприклад, однакові політичні права мають ті, хто звільняв Херсон, і, наприклад, якийсь молодий чоловік, який, за які займається тим, що робить закладки з наркотичними речовинами по Києву. Вони мають однакові права. Так само, як професор має однакові права з алкоголіком, який, наприклад, займається тим, що краде залізо і здає на металобрухт. У нього однаковий набір політичних прав з академіком, який, наприклад, робить просування в темі прикладної фізики і просуває українську науку. Чому? Такий порядок речі існує, тому що порушена традиційна природна модель. І саме за відновлення традиційної природної моделі і виступають праві, вона лежить в основі правого світогляду. І, як казав сучасний ідеолог українського націоналізму Микола Кравченко, що в основі майбутньої політичної системи України, яка переможе, повинна лежати концепція заслуженого громадянства, де набір прав буде напряму залежати від тої кількості обов'язків, яка взяла на себе людина в найскладніші часи української держави, і які вона готова нести обов'язки в майбутньому. І з питання прав і обов'язків ми плавно переходимо в інше на іншу. Сходинку, основного права світогляду це свобода. Свобода для і свобода від. Це розуміння свободи, воно надзвичайно різнить людей правого толку і людей лівого толку. А у правих домінує свобода для. Для чого тобі потрібен цей простір рішень? Якщо він тобі потрібен для саморозвитку, для створення родини, для. Створення духовних і матеріальних цінностей, які будуть розвивати наш національний організм, то це чудово. Цей простір тобі буде наданий. Свобода від це те, що домінує в лівому світогляді. Тобто, що ми не дамо тобі робити щось, щоб ти ненароком якби не зашкодив комусь іншому теоретично можливо. Тобто тут завжди. В цих конструкціях є е, надзвичайно багато ось таких е, слів, якщо, можливо, у випадку і так далі. І, відповідно, праві е, вони не схильні е, концентруватися на свободі від. Давайте подивимось на ці теоретичні поняття: крізь призму двох реальних е, проблем, двох реальних. М Важливих питань в будь-якому суспільстві. Це питання народжуваності і це питання озброєння. Питання народжуваності, свобода для, тобто, всі праві сили, вони піклуються про формування державних програм підтримки народжуваності. Тобто вони хочуть, щоб жінка відчувала себе впевненою, що коли вона народить дитину. То їй допоможе держава. Вона зможе виховати цю дитину, вона може поставити її на ноги. Незважаючи на те, що вона не буде мати роботи, вона не буде відчувати відсутності коштів і, і, і так далі. Тобто на це свобода для. Тобто, відповідно, ми будемо формувати тобі нові можливості для чогось доброго. Наприклад, для. Продовження власного роду для збільшення нашої великої родини, нашого національного організму. Як виглядає свобода від це лобі за аборти і зі зростаючою кількістю причин, чому аборт це добре. Це просування гасла, моє тіло, моє діло. Це за, за свободу від материнства і батьківства. Це коли. Абсолютно дика думка, що я хочу вбити свою дитину, і це моє, моя справа, а не ваша, коли це абсолютно м м нелюдська історія подається цілком в нормальному, сучасному навіть сенсі. Тобто лівих не ніколи не цікавить підтримка народжуваності. Їх тільки цікавість, можливість більшої, як найбільшої вбивств. Ненароджених дітей. Саме на цьому вони концентруються. Тобто, ми, якщо візьмемо політичні програми абсолютно різних партій з лівого спрямування, то питанням народжуваності присвячена мінімальна, цілком така формальна кількість цієї програми. Візьмемо, наприклад, інший випадок: це зброя. Для чого тобі зброя? Питає правий. І... Іде відповідь: зброя потрібна для того, щоб захистити себе, свою родину, свою державу, що поліція не завжди може встигнути приїхати, що ти можеш опинитися зі злочинцем один на один. І ти під час цієї зустрічі не будеш чекати, поки приїде поліція, або поки ти побачиш патруль, який проїздить, тобі потрібно захистити е, своїх близьких, свою честь, своє життя. Тут і зараз. Це або злочинець, або це якщо це. Нападник, тобто ми побачили, що багато добровольчих підрозділів, і в 2014-му, але набагато більше в 2022 році, формувалися із людей, які мали особисту стрілецьку зброю, які мали особисті засоби індивідуального захисту, і вони швидко. Формувалися в боєздатні групи, в боєздатні підрозділи, і буквально протягом дня були готові до висування і виконання завдань, які перед ними ставилися. Один із прикладів це ТРО Азов Київ, який був надзвичайно швидко організований в Києві в лютому, в кінці лютого 2022 року, і в перші дні основна основна бойова група цього підрозділу це були якраз люди з індивідуальним стрілецьким озброєнням. Якщо ми подивимось на свободу від то Ліві, вони надзвичайно тиснуть на те, що цивільна людина не повинна мати зброї. Тобто вони йдуть ось по такому ланцюжку розмірковувань, що навіщо людині зброя. Зброя має стріляти. Тобто, людина в будь-якому випадку купує зброю, щоб когось поранити або когось вбити. Тобто, якщо ми розуміємо, що людина хоче когось вбити або поранити, то відповідно ця людина вже є потенційно небезпечною. І, відповідно, нібито нормальним людям зброя не потрібна. Вони можуть дочекатися поліцію, у них є правоохоронні органи. Кому потрібна зброя? Вона потрібно. Нібито тільки екстремістам, які прагнуть формувати альтернативні вертикалі до державної вертикалі, і, або е, людям, які прагнуть займатися кримінальною діяльністю. Е, і з такою збоченою логікою е, ліві підходять до питання зброєння. В результаті ми бачимо, що в США штати з найбільшою кількістю мас-шутінгів це саме штати, де заборонене. Вільний продаж озброєння цивільному населенню. Там, де вільний продаж дозволений, маршрутінга майже не відбувається, тому що людина, яка хочеться скоїти, вона буде розуміти, що у кожного в цій крамниці, в цій школі, в цьому дитсадку, у, в торгівельному центрі. Може бути вогнепальна зброя. І цілком можливо, що після перших його пострілів він просто помре. І відповідно, розуміння того, що він не виконає свій план, воно змушує цю людину їхати в штат, де е зброя для цивільних заборонена, і він там здійснює е свій акт. Таким чином, наприклад, ось питання дитинародження і е питання. Озброєння, ми бачимо, як працює свобода для і свобода від. Тобто, правий питає, навіщо тобі зброя? І, отримуючи абсолютно природну традиціоналістичну відповідь, праві сили готові е і підтримують бажання, природне бажання людей озброюватись. Тобто, так само в питанні народженості. Тут навіть не, не треба питати, навіщо тобі дитина? це... Питання абсолютно зрозуміле і визначено природою, тому що дитина потрібна для продовження роду. І для цього потрібного і багато в чому навіть сакрального обов'язку перед нацією, праві відкривають велике поле можливостей для того, щоб молода родина або самотня мати за тих чи інших обставин, яка стала самотньою. Щоб вона не боялася і того, що дитина з'явиться, а не буде матеріальних умов або соціальних умов для її повноцінного розвитку. Відповідно, лівіш, що в питанні озброєння, що в питанні народжуваності, вони стоять на негативній позиції, а не позитивній.